я не сумнішав, я казав, що вона буде знаходитись десь між правим і лівим, так би мовити, напрямком. І, в принципі, у світі, наприклад, є кілька таких ідеологій, в Європі вони популярні. Там соціал-демократична, християнсько-демократична, це таке ближче до центру. І, звичайно, багато експертів хтось не дочув, хтось там з контексту вирвав. Звичайно, що неможливо робити синтетичну ідеологію між просто по суті. Я думаю, що ми будемо шукати той формат, який для партії «Слуга народу» прийнятний, для нашої фракції в парламенті. Я думаю, що це дійсно буде ближче до центру. Щодо консерватизму, я приводив приклад інших партій влади, які були до нас, що вони були змушені бути консервативними, тому що захищали інтереси держави багато в чому, з точки зору і інтересів держави, і інколи своєї власної вигоди. Еще такой вопрос. В тот момент, когда Николай Тищенко то ли переписывался, то ли не переписывался с Джокером, но, по крайней мере, была информация, где он обсуждает с якобы генпрокурором вариант смены стратегии раздачи нала. Никто этот момент не опроверг, собственно, и сам Николай не отвечал на этот вопрос. В этот момент вы принимали его в партию и приняли такие. Почему такое кадровое решение? Когда есть подозрения как минимум подозрения на коррупционные действия? Як мінімум, компетентні органи мають займатися такими питаннями, а не там якісь невідомі і безім'янні телеграм-канали, скажімо так. Органи партії керівні прийняли рішення депутатів-мажоритарників всіх по можливості прийняти в партію, тому це рішення було виконано. Я на той момент не був частиною керівних органів. Починаючи там з вчора, буду вже приймати в цьому участь. Але поки рішення не змінено, наші депутати всі мають можливість бути членами партії, вести в ній активну діяльність, зокрема захищати свою позицію політичну або юридичну, якщо вона буде необхідний цей захист. А хотя бы перед членами партии Николай Тищенко как-то объяснился, что это было? У нас з будь-якого приводу є пояснення, є розмови. Члени как он это объяснил? Как он это объяснил? Александр, как он это объяснил? Расскажите нам. Це наша внутрішня справа, як він нам це внутрішньо пояснив. Медійно він пояснює, я думав, що медійно ви завжди можете його запитати. Медийно он улыбался, если вы видели. Он ничего тоже не ответил журналистам. Я не слідкував вчора за медіаактивністю. И еще вопрос, связанный с Крымом. Часто слышно про Минск, про деоккупацию Донбасса, про разведение. Да, вы говорите, что есть красные линии, вы поддерживаете позицию президента, что это все наша территория, Украина целая и неделимая. Но есть ли стратегия вашей партии, как деоккупировать в том числе и Крым? Перша частина стратегії, або перший крок, його теж президент вже неодноразово окреслив. Це взагалі питання включити в порядок денний. Зокрема, і тих перемовин, які будуть в нормандському форматі відбуватися. Я думаю, що це вже великий крок вперед, тому що, як відомо, питання Криму часто знімалося з цього формату переговорів, тому що воно є незручним, скажімо так, для однієї з сторін. Тому перший крок повернути це в порядок денний і далі обговорювати, яким чином ми будемо повертати нашу землю кримську. А что значит повернуть в порядок денный? Что имеется в виду? Какие-то конкретные действия, какие-то конкретные решения? Повернути в порядок денний – це повернути в порядок денний нормандської зустрічі. Це конкретна дія дуже. На нормандській зустрічі почати обговорювати це питання також, не тільки питання Донбасу. И еще очень хочется узнать позицию вашей партии по созданию крымско-татарской национально-территориальной автономии. Готовы ли вы голосовать за этот законопроект, если он появится в парламенте? У нас є, скажімо так, прихильники цієї ідеї, ті, хто поки що до кінця ще не визначились. Я думаю, що найближчим часом буде інформація з цього приводу. Така, скажімо так, такі
дискусії на тему кримсько-татарської самоавтономії, вони в партії ведуться. Вони, звичайно, можливо, не такі цікаві назовні, як там переписки Тищенка або що, але це точно питання, яке потребує вирішення, ми будемо його поступово вирішувати. А можете свое мнение высказать, вот лично ваше, как главы партии? Моя думка, що ми маємо робити ті кроки, які нас будуть наближати до повернення Криму. Якщо це питання таким чином нас буде наближати, ми це з'ясуємо, вирішимо, то будемо тоді цю ідею розвивати. Якщо ми будемо бачити, що це буде не на користь, то будемо шукати інші шляхи. Ну а вы как видите, будет ли это шагом к деоккупации? Мені треба проаналізувати ще додаткові інформацію. У нас є тимчасова спеціальна комісія з відновлення територіальної цілісності, членом якої я є заступником голови. І от сьогодні, наприклад, буде засідання, буде ще попереду багато засідань, частина з яких буде присвячена якраз Криму. Тому будемо отримувати інформацію, робити висновки. Ну, сегодня заседание фракции, где будет рассматриваться в том числе и заявление, насколько я понимаю, Богдана Еременко о сложении своих полномочий с главы комитета. Можете уже предположить настроение депутатов, как будут голосовать? За, против? Ну, це треба дійти до засідання фракції, побачити депутатів, почути їх думки. У нас не було вчора, на жаль, можливості на в'їзді це якось обговорювати. Думаю, що фракція визначиться. Сам Богдан Васильович, він подав цю заяву. Дійсно, це, я вважаю, правильний крок з його боку, що він таку відповідальність перед фракцією і суспільством витримує і, власне, не хоче підставляти фракцію, враховуючи статус його комітету. Спасибо вам большое, что уделили нам время, Александр Корниенко.